Бажаємо ж доброго здоров'я. В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Ковулей. Низька наша творча група знаходиться у Закарпатській обласній бібліотеці для дітей і юнацтва. Ми йдемо на зустріч до Юлії Драгун. Повісте, уж много раз ми се з нею зустрічали, але побзирайте на цей стемп і увидите, кілько много книжок удалася ця жона. Її знають не лише у нас на Закарпатті, а і за Гатарами. Коли кажеш ім'я Юлії Драгун, у пам'яті возникає образ доброї, мудрої і, повім вам направду, дуже талантливої писательниці, котра викликає у діточок і взрослих море позитивних емоцій. Її люблять не лише на Україні, а й далеко за її межу. Уже многі її книжки перекладаються на іностранні язики, бо вона так іскренне пише, що, мабуть, дяку читати її не лише діти, котрих не обманеш, а й зернятка доброти знаходять у її творчості і взрослі. На зустрічу із нею йдуть із радістю звісні писателі нашої подкарпатської землі. Усьому ми се убідили, коли пішли з мене на зустрічу з писательницю у обласну бібліотеку для дітей і юнацтва, що в Ужгороді. Чи що ви, Юлія, повічте мені, як думаєте, в чому секрет вашого успіху? Я родилася в такому селі, дуже чудовому, гарному. І та природа мене надихнула, чудові люди. І мені дуже, бо, як вам казати, коли йдеш і бачиш, яка гарні полонини, ті дерева, це все. І давно я ходила ще на малин з жінками старшими, з жонами, ми там співали. І фіглювали? І фіглювали, ми та слухала, як майстарі жони, як співають. А я маленька, та не можу вислухати все, я собі докладу ввечері. Дуже ми ся любили, як жони співали. І молоді дівки, як співали, то... От не в теме маленьку якусь коломийку? Ну, та, бо що, я вже тепер так не файно не заспіваю, як я давно співала, бо дуже співанку любила. Бо співанку так любила, співала, ходила по хащах, туди по малину, по гриби і все собі співала. Тренувалися голос? Тренувала голос, бо я то любила все з малого. Та заспівайте мені якусь маленьку. Ой, цілю зимові люзи, мабуть, я вбила, кулько було, ликінику, лиш тебе любила. Визнання таланту Юлії Драгун прийшли висловити знані поети, письменники, журналісти, видавці, котрі з радістю чекають її нові книжки. Побутує думка, що кожна дитина народжується геніальним художником, але справжнім митцем стають тільки ті, які до глибокої старості, до глибоких років зберігають у собі дитину. Юлія Драгун належить до тих рідкісних, унікальних людей, які, пройшовши скрізь дуже нелегкі житейські випробування, зуміла зберегти в собі той невинно-янгольський дитячий погляд на світ, залишитися десь у душі чистою дитиною і не просто залишитися, але й інтерпретувати той світ, який вона бачить навколо, у свої твори. Вражає мене її простота, доступність і велике виховне значення для наших діточок. Для сьогоднішнього часу, вибравши її вірші на різну тематику, надіємося, що наші діточки стануть добрішими, лагідними, доброзичливими, справедливими і чесними, з повагою до своїх батьків і до своєї матінки землі. Юлія Драгун для нас, для дітей, для дорослих і для дітей вже написала багато книжок, і ще тішить моє серце те, що вона сповнена новими творчими задумами, з-під її пера виходять нові твори, виходять нові книжки, і їх залюбки читають і дорослі, і малі. Юлія Драгун написала вже кілька десятків книг. Ці книги різножанрові, це п'єси, оповідання, вірші, сценарії. Практично вона працює у всіх жанрах і різні теми. Але що об'єднує ці твори, ці книги, я би сказав, оця така вселенська любов, велика християнська любов
до ближнього, до рідної землі, до своєї рідної мови, віри, держави, країни і людей. Оця велетенська вселенська любов, яку нам заповіли наші предки, і якої нам зараз, на жаль, так не вистачає. Юлія Драгун у швидкою своє життя мечтала бути учителькою. Ейбо не такся узначив її житейський путь. І лим у поважні роки вона стала писати книжки, котрі стали букварем житейської мудрості. На низька у письменниці уже уйшло коло 20 книг, котрі мають дуже красні назви. Ану лим послухайте, хто раніше встає, горнятко доброти, зернятко мудрости, посміхайтесь добрим людям, карпатська цілюща краниця та много других. З особливим трепетом сприймалися стихи, котрі читали ученики 1 В класу ЗОШ номер 1. Ми грибочки лісові, ми малі близнята, хатка наша в кропиві, звати нас маслята. Ми сховались від людей, їжачка і білки, і ніхто не знає, де живемо і скільки. Нас таких малих маслят є у цьому лісі. Звідкіля це звідкіля взялося нас 8. Я весною біля тину посадила квасолину. Біленьку, гладеньку, маленьку, одненьку. Часто її поливала, сонце їй не бракувало. І зійшла квасоля, як дитина в льолі. Квасолина підростала, ось і осінь завітала. У стручках вона ділилась, діток білих народила. А на нашому дворі ще до сивої зорі курка-чубатурка діток рахувала, щічки умивала, повела своїх курчат прогулятися у сад. Там учила їх усі, зла лисиці, ласові. Може позбирати, тож тримайтесь хати, коли піду в магазин просо купувати. Хто раніше всіх стає і в кукаріку виграє, ходять пежно злотий, хто в нас курочок сокотить. Добрим ранком всіх вітає, красним сонце зустрічає, хто сусідів розбудив, хто сидить у сусіди. Він, звичайно, молодець, гордо носить гребінець, невеликий він на зріст, дуже пишний має хвіст. Як прокинемось раненько і гайда гуляти, кучеряві ми опеньки, карі оченята, маємо ми ще сестричок, хитрих лисичаток. Нема таких гарних лісів, як вони, дівчаток. Несла синя горою біля річки Гай. Там живуть блакитні квіти, їх ти не зривай. Вони люблять волю й вітер, сонячне тепло, між собою гомоніти в гаю за селом. Хай цвітуть допоки й літо, пестить їхній цвіт. Лісові дзвіночки з світу шлють палкий привіт. Юлія Драгун печатається у журналах «Дзвіночок», «Малятко», «Жінка», «Культурологічні джерела», «Благовісник», у газеті «Слово вчителя». Вона стала лауреатом многих всеукраїнських конкурсів, повімба вже таких престижних, як імені Володимира Дроцика, Мирона Утриска, Леся Мартовича, а найбільша награда, котра прийшла до Юлії Драгун, це у 2015 році, указом президента України за значний особистий внесок у культурно-освітній розвиток української держави, вона нагороджена медаллю за працю і звитягу. А також писательниця дістала медаль та диплом лауреата літературно-мистецької премії імені Миколи Сенгаївського у номінації «Літературні твори для дітей та юнацтва» за книгу «Мережево чудесних мрій». А недавно Юлія Драгун стала лауреатом літературно-мистецької премії імені Івана Нечуя Левицького за книгу «Калинові береги». Файні книжки, слухайте, або мамі любить, а то віночку, з барвіночку слухайте. Як та ідея виникла Ту написати? книгу я все життя складала, откось я лише пам'ятаю, откось я ходила лише з мамкою на вечорниці, пойдемо маленькими дівчата. Я то все у голові собі складала. І ті співанки, на чистіля, на скубілась, ми ходили пір'язку, бо не є часу вже осінню, коли вже пізно дощі падуть, з двору все забрало. А ми вже та йдемо допомагати раз до одної, до другої, до нанашка, до тети, до стрини, а далі йдуть до нас. Бо в нас були старші дівки, далі танець. І так коли чуємо, що і пораз, і музику, в Гувіні не можна було з музикою ходити, а й бо хлопці легіні бувало, що брали флоту.
тихенько, у кого була вать супілка, та мало засупілкають, аби дівки могли май співати, аби се придивили, котра май шиковна, котра май пряде, котра май файно вишиває. Ну, то таке життя було. Я виросла між людьми такими, що то мені все до душі йшло. Я писала і так весілля, свадьба старовинна, то є в мене в моїй книзі дали колядки, як давно з бубном йшли від хижі до хижі. І то дівки дуже любили. Дівки так чекаємо, коли вже, як і маю подоросла, та чекаю, щоб вже йшли, аби ми танцювали далі. Юлія Драгун народилася у дуже прекрасному селі Новоселиця на Тячівщині, яке славиться не тільки своєю красою природи, яка тут неповторна, а щоб у цьому переконатися, то треба поїхати сюди. І от, живучи серед такої красивої природи, серед чудових людей, серед тих, хто надзвичайно з великою любов'ю шанує народні традиції, звичаї, обряди, народну пісенність, а я мав можливість бути в цьому селі кілька днів і переконатися, що там від малого до великого поки що пам'ятають ці звичаї, традиції, обряди, виконують їх, шанують. І Юлія Юріївна пройнялася цією народною пісенністю, цим народним духом, цією народно-поетичною творчістю, і вона сама почала збирати, записувати і підготувала чудову, прекрасну книжку «Ой, віночку з барвіночку», яка радує нас і всіх читачів, не тільки Закарпаття, а всієї України, бо там зібраний саме матеріал, наприклад, описано народне весілля, народні вечорниці, скубіля і інші ті моменти. Так, що пов'язані із народною мистецькими традиціями. А як істеся познайомилися з чоловіком? Відже він вас дуже поддержує. Дуже мене частує, і діти, і сини, і внуки, всі. Він мені все допомагає, і я дякую Богу, бо так мало бути. Або я си такого вибрала легіня, або мені допомагав, або мене частує, або я його частую, я шаную. Чоловіка треба любити, поважати, частувати. Зарадився доколи якось вранці, почитав і чоловік, пошов косить шанці, а кума усе добреньке на стіл викладає, і варене, і печене каші примовляє. Їжте, кумцю, ковбасу, а яка смачненька, і курочка запечена, ще й майже тепленька. Помідори засолені, їжте огірочки, а випиймо по чарочці гологорівочки. Треба сказати, що там справді у цьому селі відчувається незнищенний дух закарпатців, що пройшли стільки років, цілі століття, будучи під різним гнітом іноземних поневолювачів, не втратили, не загубили оці традиції, оці звичаї і зберегли. І честь і слава нашій Юлії Драгун, що вона хоче це зберегти і передати нащадкам. Ім'я Юлії Драгун вписано в почесну книгу «Золотий фонд Бойківщини». А за книгу «Щасливою бути це доля» Юлія Драгун стала лауреатом літературної премії «Гілка золотого каштана». Всього письменниця має 11 дипломів лауреата книжкових конкурсів. Її книжки шиковно прочитують дітки українців Чехії, Росії, Естонії, Румунії. Більше 100 віршів авторки покладені на музику. З радістю на празднику сприймалася співанка Юлії Драгун «Ой, зелена полонина» в ісполненні учеників 4 А класу Ужгородської ЗОШ номер 6 імені Гренджидонського. Зелена, зелена, я винен людський не пас, якби не Олена. Ой, на цій полонині лиш любові куди, 3 раз на день людський доять, та й 3 квіту чути. Ой, на цій полонині лиш любові куди, 3 раз на день людський доять, та й 3 квіту чути. Ой, купине Олена, та не біле личко, я винен усім уже мій солодкий.
що ваші книжки вже перекладаються на многі язики. Ну та де б вже видані ваші В книжки? Чехах кошик повен доброти, там дуже була я недавно, там презентацію робили, дуже файно, там є наша меншина, де по-нашому розуміють, а є, де по-чеськи вийшла, та туди там чеський. По-русинськи приказують? На чеській мові вона вийшла, а є й по нашій мові. Мені то любиться, що і така, і венгерський язик. Теж переклали книжку «Зернятка мудрості». Ну, видите, це- ваші зернятка Так, мудрості зернятка кочують по всій проростає. Європі. Так, проростає зернятка мудрості і горнятко доброти. Я у своїх багатьох рецензіях пишу про те, що це є письменниця самобутня, що твори її базуються на краєзнавчому матеріалі. І я думаю, що сім'я і вся їх родина це християнська сім'я, християнська родина. І ось що стосується того, що вона така духовно багата людина, то я думаю, що це звідси походить. Як думаєте, що треба про те, аби дітвак виріс добрим? Треба раз, аби любив Бога, аби знав, що є на землі, хто нас создав. І нами, чи розумієте, бо дуже тяжко. А коли дитинка навчена від батьку, що нянька і мамка навчена, що треба любити Бога, треба любити ближнього, виконати 10 Божих заповідей, по них жити. І тоді вони навчаться, вони не будуть зло робити, лише добро, бо будуть, значить, вони будуть покарані не лише від земного нянька, а й від небесного, так що це головне. Уже сонечко зійшло, уже були у лісі, закувала нам зозуля. Ми старі лісі, ми збираємо грибочки, кладемо у кошик. Мабуть, буде їх півбочки, всі такі хороші. А грибочки розмовляють, себе вихваляють, у нас червоні шапочки і жодної цяточки. Дивимося на наші листячка не стало, а під нею заченятко калачиком спало. Налетіла завірюха, замовича клунка, зняла капелюха, а там подарунки. У зайчика сьогодні свято, він питає у пташок, хто це міг нам подарувати біленький кожушок. Ми подруги бідні, лисички, сестрички, пісеньку співаємо, таку кружляємо на халявині у лісі, коло пеньочка, ще нас запросили до пари пані опеньочки. На пеньок сів огірок і дітей покликав. Він дає усім урок, їм зеленоликим. Старший огірочок син, слухає уважно. Звати огірка Максим, він такий відважний. Плаче сильно жабенятко, загубила мама й татко. Прибіг коней стрибунець, через поле навпростець. Жабеня чудненький швами, мама й татко відшукають. Тільки ти, мале, не плач, ось візьми смачний калач. Котик все муркоче, та ще з нотками тупоче. Закотив аж у куток, бабцю він кубок. Ти, котку, мій коток, не мотай моїх не так, будеш спати, де зозуля, каже котку бабця Юля. А на нашому городі без усіх аж до хмар, кучерявий, чорнобровий, сонячний стрункий ліхтар. Він корону золоту має, в нього жупан пишний, усміхається привітно, наче сонце вийшло, не боїться, не відливе, гарний настрій завжди. На городі всі щасливі, його друзі, правда? Тут ставок, а там лісок, сонце і хмаринка, дуже гарно смалює дівчинка Христинка. Вже намалювала квіти, не шкодує фарби. На неї на малюнку діти граються у барві. У тому тіні повниться наш ліс, плаче небо синє, мокне верболіс. Та не зовсім сумно, на боровиках, ростемо пишуну, хто ж відшукав, той кладе в кошик, з лісу понесе і продаде гроші, і матиме хосен. Мені посміхнувся, вже сонечко стало, і хвилина помолитись для мене настала. О, мій милий Боже, очі, до тебе молюся, і до Матері Ісуса я серцем горнуся. Не славні оті молитви малого дитятка, я за матінку молюся і за рідного татка. Дай їм, очі, милий Боже, здоров'я та сили, підтримай їх, поможи їм, щоб мене зростали. А іще помолюся за свою країну, щоб знали в цілій світі нашу Україну. Знаєте, вона пише дуже
легко, просто. У мене дочка 6 років. Це ті вірші, які вона сприймає легко, запам'ятовує. І вона кожен вірш, от їй подобається. Оце найкращий, каже, вірш. Я читаю їй наступний, каже, ні, оце найкращий вірш. Ну, вона сама вже починає читати, і вона бере собі, от я брала книжечку, тому що я з нею знайомилася, і вона практично половину книжечки прочитала віршів, дуже їй подобається. І це саме головне. Я дивлюся, якщо дітки беруть читати книжку, значить книжка варта уваги. Якщо брати десь якісь такі аналогії, то вона в якійсь мірі мені нагадує Марію Кабалюк-Тесянську, з якою я був особисто знайомий, кілька разів я їздив до неї додому. Це теж була жінка десь вже в роках вона тоді була, і жила вона тоді у Рахові, але вона залишалася такою юною десь у душі, такою дитиною в світосприйманні, чистою. Вона її справді називали народною поетесою. Я думаю, що Юлія Драгун пішла набагато десь далі і радує нас завжди своїми новими книгами. Кажуть так, що для дітей треба писати, а пише вона в основному для дітей, що для дітей треба писати так само дуже відповідально, як для дорослих, але набагато краще. Мені здається, що Юлія Драгун успішно справляється з цією місією, і я їй бажаю продовжувати так. У вас много у поезії зустрічається то, що як треба любити і природу. Так, треба любити природу, бо я всюди кажу діточкам, що не ламте ту квітку, то деревинку, чи то у лісове пойдете, якщо воно вам не потрібно. Чого його ламати? Воно як живе, воно теж далі буде ревати. То не файно, кажу, то й гріх. І так я учу дітей, та як? Юлина Юрівна є надзвичайно комунікабельна, доброзичлива людина, яка зуміла відкрити в собі ці дари Божі, дари слова. Вони даються кожному, але, очевидно, як такий талант художнього слова не в кожного проявляється. У неї це проявилося, вона пише надзвичайно легкі для сприймання учнями тексти, і мені це імпонує, тому що вони легко кладуться на музику. Коли вперше прийшла Юлія Юріївна до нас в інститут і показала мені свої збірки, перші збірки, мене дуже вразила назва цих збірок «Горнятко доброти», «Веселіться верховинці», «Усміхайтесь, добрі люди». Це говорить про те, що в неї надзвичайно відкрита і тепла душа, яка передає у своїй, відповідно, творчості всю ту любов і ту доброту. Юлія Драгун дійсно, вона гір зелених дитина, вона дитина нашого краю, дитина верховини, дитина тих прекрасних країв, де живуть такі талановиті люди, які дали світові Юлія Боршуша Кум'яцького, і Патруса Карпатського, і Чендея, і тепер Петра Мідянку. І вона з тих країв благодатних, благословенних. І дійсно вона не ходила до науки, за її плечима нема поважних таких університетів і так далі. Але в неї є тут природний талант, талант від Бога, талант від землі, талант від народу. І коли читаємо її вірші, бачимо, що наскільки воно іде щиро, правдиво, так як народжується трава, так як розквітають квіти, як сіяють зорі. І тому, очевидно, і успіх мають її вірші, мають успіх її книжки, і тому люди йдуть до неї, на її доброту, за її тепло. В усі передріздвяні, різдвяні дни, що би сте пожелали нашої челяди? Челяди би, абися маленько придержували від усього. І мало, як вам казати, жонам, або маленько язики мали, або не ходили від кума до кума, до куми, або дітей вчили колядувати, бо наші колядки не пропали, бо доки діти колядують, доти світ світить. Так, многі кажуть, великі вчені, так що треба, аби у постові, в молитві, я би хотіла, так, аби се придержувала наша челядь,
або готуватися до Різдва. Це якесь таке відчуття, що ти до чогось чекаєш. Треба себе маленького до всього відсторонити і любити ближнього, не робити зла. Так чувствую, що ви щаслива жена, а я хочу знати у чому. Ну, то я дякую Богу за все. Треба за все дякувати за то. Якщо то, як вам казати, всі негаразди в житті у кожного є, але все просити помочі у Бога, аби Бог дав терпіння, аби могли ми терпіти, чи той хворобі, чи чомусь, аби ми не нарікали, аби ми завжди, аби ми все собі думали, що дасть Бог буде добре, добре і добре. І я щаслива на землі, я щаслива, і цього бажаю всім, а щоб всі були щасливі. Każda встреча з Юрією Драгун несе можливість осознати просту і дуже важну істину. Лим добро і любов можуть спасти світ. Дому, в пишних шатах сонячних, різнокольорових.